Шикуватися на 23-й міжнародний турнір з греко-римської боротьби пам'яті майстра спорту Радянського Союзу Євгена Трухіна виходять усі заявлені команди. Серед них і закордонні гості, спортсмени із Литви, Фінляндії, Естонії, Білорусі, Молдови та Ізраїлю. Поборотися за нагороди престижних змагань до Запоріжжя завітало 130 учасників у категоріях юніори та кадети. У перший день змагань відбулися півфінальні поєдинки. Конкуренція дуже висока. Мы не знаем, каких темных лошадок привезли нам эстонцы, где работает бывший главный тренер сборной команды Украины Александр Котовой. И последний год был пронизан успехом эстонских борцов, поэтому ждем от них финны, в свое время законодатели борьбы, поэтому финны есть финны. Вот. Любая команда может принести свои сюрпризы. Для запорізького спортсмена Владислава Кучка це перший виступ на цьому турнірі у категорії юніори. Дебют для чинного чемпіона світу серед кадетів виявився вдалим. Крім вікової групи, спортсмен змінив ще й вагову категорію. Тепер виступає у вазі до 55 кілограмів. Головним конкурентом запоріжця є чинний чемпіон України Олег Дикий із Тернополя. На прошлом чемпіонаті України серед молоді були старі правила і була категорія 50 кілограмів. Я участвував в ній. Я завоював золоту медаль, а він участвував в весовій категорії до 55 кілограмів і теж завоював золоту медаль. А зараз вийшли нові правила, в яких поміняли весові категорії. І він, можна сказати, мій головний конкурент. У новій ваговій категорії на цьому турнірі пробує себе і бронзовий призер чемпіонату світу серед кадетів Олександр Євдокимов. Головним конкурентом запоріжця є фінський борець, чемпіон Європи серед молоді. Олександр веде підготовку до чемпіонату України, який у свою чергу стане відбірковим на континентальну першість. В этом году это новый возраст, молодежь, совсем другая борьба, совсем другие люди. Вторая схватка у меня будет с чемпионом Европы по молодежи, с финном. Наверное, физика все больше. По технике, я думаю, мы сильнее, но он физически сильнее. Для українських спортсменів міжнародний турнір пам'яті Євгена Трухіна є одним із етапів підготовки до національних стартів та чемпіонату Європи. Тому до Запоріжжя приїхали усі найсильніші класики країни цієї вікової групи. Місцеві борці традиційно у фаворитах. Головну конкуренцію їм складає команда із Фінляндії. Всі наші спортсмени, які є найкращі спортсмени, всі борються абсолютно. Насібов, Кузьков, всі абсолютно борються, наші спортсмени. Вони у нас, крім Насібова, 2008 року, 2000-го, вони практично вперше борються по молодежі. І сьогодні, точно сказати, вони будуть старатися, будуть все робити для того, щоб побігти, і буде дуже складно, тому що є хлопці, які до 2 роки старші. Юніорська збірна з Естонії приїхала до Запоріжжя, аби перевірити резерв. За результатами запорізького турніру їх наставники відберуть спортсменів для участі у чемпіонаті світу та Європи. Юніорська збірна Молдови так само розглядає цей турнір як етап підготовки до міжнародних змагань. Этот турнир, вот даже по сравнению с прошлым годом, с позапрошлым, он стал ровнее. То есть ребята стали примерно одного уровня. Слабых здесь нет. Главным конкурентом те же, с кем мы будем встречаться на чемпионате Европы и мира. Ваши основные ребята. Также здесь есть и финны первые номера, эстонцы первые номера, белорусы, израильтяне. Хватает. Триватиме турнір 2 дні. Початок фінальних поєдинків завтра об 11-й годині в спорткомплексі Запорізького національного університету. Оксана Стешенко, Руслан Шевченко, ТВ5.